Згідно законодавства України, реєстрація розрахунку коригування, якщо передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів або послуг, здійснюється покупцем. У програмі МЕДОК ви як постачальник можете створити розрахунок коригування на основі податкової накладної, що коригується, та надіслати його покупцеві. Уведіть в розділ «Первинні документи» реєстр первинних документів. У контекстному меню, викликаному правою кнопкою миші, оберіть «Створити на основі», «Створити додаток 2 на основі податкової накладної». Новостворений додаток 2 відкриється у окремому вікні та заповниться даними з податкової накладної. Заповніть необхідні поля розрахунку коригування, підпишіть документ та відправте покупцю. Покупець отримає додаток 2, як звичайну вхідну кореспонденцію. Документ збережеться у реєстрі первинних документів. Контрагент-покупець зобов'язаний зареєструвати від'ємний розрахунок коригування протягом 15 днів від дати отримання такого документу від постачальника. Для реєстрації додатку 2 необхідно натиснути «Наступні дії» «Відправити в ДФС». Через деякий час покупець отримає відповідь з результатом перевірки документу. Постачальник також отримає квитанцію з інформацією щодо реєстрації розрахунку коригування.